Нещодавно призначений начальник Сумського міськвідділу поліції Валерій Строкач знову звільнений. На посаді він пропрацював лише один день. Причиною звільнення став оприлюднений факт того, що новопризначений коп 3 роки тому був оштрафований за водіння службового авто у нетверезому стані. Наразі тимчасово виконуючим обов'язки начальника міськвідділу поліції призначено Олега Цурікова. Інформація, оприлюднена в засобах масової інформації, стала підставою керівнику головного управління Нацполіції області провести додаткову перевірку. Відтак були підняті матеріали службової перевірки по тих подіях трирічної давнини. Як результат, начальник ГУНП Сумської області, він скасував свій наказ про призначення